Шановні телеглядачі, а також радіослухачі, триває ефір на громадському інтерактивному телебаченні. І з нами на зв'язок зараз виходить Інна Омельченко, волонтерка, голова Волинського осередку громадської організації «Золоті леви Чорної сотні». Пані Інно, вітання, чи чуєте нас і чи можете вімкнути камеру, адже ми вас хочемо побачити, ми все-таки на телебаченні. Зараз пані Інна спробує вімкнути камеру, щоб ми могли побачити і поспілкуватися з нею наживо. Я так розумію, йтиметься, зокрема, про програму культури АТО, яку не захотів підтримати наш міський голова. Отже, пані Інно, вітаємо, добрий день, вітаємо вас з Днем Матері і з Днем Перемоги над нацизмом. Чи чуєте нас, чи можете розпочати розмову? Так, я чую вас, пане Вікторе. Я дуже рада всіх вас знову чути, бачити, вітати. Хотіла би низько вклонитися всім ветеранам, які перемогли, скажімо, цих нацистів, які стільки часу наших українців давили, чавили, хотіли викоренити як націю. Низький уклін нашим українським воїнам, героям УПА, ОУН, а також звичайним простим воїнам, ветеранам, за те, що вони відстояли все-таки нас, нашу теперішню годину, в якій ми тепер маємо змогу жити. А також хотілося б мені ще згадати наших воїнів-ветеранів АТО, ОС. За них також не можна забувати, тому що вони стоять зараз на кордонах і також захищають нас. Скажімо, як зазвичай звикли депутати говорити, що війни немає, але, на жаль, війна триває. І хотілося б згадати за них і сподіваємося, що наступного року дасть Бог дочекати, все-таки парад пройде разом з нашими воїнами-ветеранами АТО, ОС. Це наша така пропозиція від програми «Культура АТО України». І так, пане Вікторе, наш мер, пан Ігор, відмовив у розгляді навіть він не побажав з нами зустрітися, сказав, що у нього вже нібито такі є десь написано, хоча я сьогодні на Фейсбуці скинула, що ця програма була написана ще у 2016 році. Якщо десь якась інформація була злита чи якийсь витік проходив з нашої програми, це, скажімо, тільки можливий один варіант, що просто-напросто хтось захотів обійти програму «Культура АТО України» і обійти ветеранів. Тобто, щоб за ветеранів ніхто нічого не говорив, за воїнів, щоб це зазвичай проходило як проста, звичайна громадська засадна організація. Тобто ви намагалися зустрітися, чи це була зустріч, і ви з цією самою програмою прийшли до пана Поліщука, і він не захотів навіть розглядати, і так, правильно я зрозумів? Ви знаєте, так, пане Вікторе, ми намагалися з ним зустрітися, я з ним переписувалася через месенджер, я скинула йому на розгляд частинку всього один підпункт з нашої програми, він сказав, що він не бажає ніби як то зустрічатися, тому що у них уже нібито таке щось є наподобі написано. Ну, я й написала йому, що де у вас вона, ця програма є на папері, за стільки часу, якщо вона була, наприклад, в них навіть десь написана, то чому вона ніде не афішувалася, чому вона ще до цього часу лежить у них в закутках столів? Чому жоден депутат до цього часу не підняв це питання? Чому наш мер не займається нормальною організацією праці наших ветеранів АТО ОС? Скільки часу ми ще будемо чекати? Я розумію, що, можливо, нашому меру зазвичай вигідніше зустрічатися тільки зі спілками. А, можливо, є вибрані якісь люди. Ну, якщо він вважає, що йому, скажімо, наші звернення наших ветеранів недостатні для розгляду, то це означає, що просто у нас мер не чує всіх, а чує тільки виборочно. Ну, а в цій програмі з боку міської ради, яка могла би бути допомога для ветеранів АТО, ООС, і в даному випадку до вашої громадської організації, яка зверталася до мера Поліщука? Ви знаєте, допомога могла би бути, звичайно, від міської ради, це підтримка, перш за все, наших ветеранів, щоб їх почули. Це приміщення, про яке ми говоримо вже досить довгий період для ветеранів-воїнів АТО. Це ми скидували також різноманітні наші програми на, скажімо, так називаємо, скажімо, називаємо це просто на гранди ми навіть скидували, розумієте?
Нам була відмова в зв'язку з тим, що це просто військова програма. Ну, зараз вона недоречна, тому що ковід, там медицина, там ще щось. Ну, тобто військові програми зараз недоречні. Не знаю, по якій причині, можливо, через рік-два ці програми десь впливуть, також якимось чином, але вже під якоюсь іншою організацією. Самі розумієте, як це у нас відбувається. Далі. Ми скидували також на розгляд наші пропозиції на Волинську обласну раду і на міську раду. Це на рахунок приміщення. Приміщення ми хочемо зробити, тепер я його вже озвучу. Ми хотіли зробити там і актовий зал, і хотіли зробити невеликий, скажімо, такий ресторан-бар для воїнів-ветеранів АТО, де би вони самі готували свою їжу, де би воїни могли працювати, де би воїни могли писати студію звукозапису свою, тому що вони не мають де реалізовуватись, всі хочуть кошти. Можливостей таких немає. У нас програма, я казала, досить велика, досить масштабна. Сподіваємося, що хоча б спонсори, меценати на цей заклад відгукнуться. Я відкрита на всі зустрічі, я відкрита на всі переговори. Нехай телефонують до вас, на вашу програму, на ваше телебачення, на радіостанцію. Тобто будемо проводити зустрічі, домовленості для того, щоб програма не допустити, щоб вона занепала, розумієте? Тому що я дивлюся, що просто хочуть її злити, розтягнути по кусочках, просто по кусочках, не дати можливості їй нормально функціонувати суто для ветеранів, воїнів АТО. Я розумію, що для громадських засад воно необхідне, також для простих звичайних громадян, але не треба забувати, що у нас ще є воїни, ветерани АТО, і викреслювати їх життя після того, як вони повертаються сюди до нас у мирний час, також не можна. Їм треба надавати можливість для роботи, їм треба надавати можливість для того, щоб вони могли себе реалізовувати. Ми зараз плануємо зробити всеукраїнський фестиваль програма «Культура АТО України». Сподіваюся, що нам це вдасться. Це ми плануємо зробити на жовтень місяць. У нас вже є домовленість з залом. Це буде робити це за свій кошт у Львові. Сподіваємося, що це нам вдасться своїми силами. Якщо би міська рада долучилася, якщо б міська рада, наприклад, підтримала нас, ми були б дуже вдячні, ми б не відмовилися і не відмовилися також провести наш фестиваль і в місті Луцьк. Якщо б вони були б зацікавлені у цьому. Це суто для ветеранів воїнів АТО за участю дітей, за участю заслужених артистів України, народних артистів України. Це ми плануємо зробити такий невеличкий перший день фестивалю. Це буде у нас журі, де будуть, скажімо, звичайні воїни АТО між собою якби змагатися в пісні. Вони будуть виступати як самі, як автори пісень своїх, і будуть запрошені гості, ветерани, воїни АТО, які вже, скажімо, себе показали, проявили і досить непогано проявляють по сьогоднішній день себе як артисти. Сподіваємося, що скоро декого їх замітять, вони получать хтось заслуженого, хтось народного, але це все в наших планах, скажімо, є. Так що, пане Вікторе, це розумієте, мені просто прикро сказати, що наша влада настільки безвідповідально відноситься до цього. Скільки часу ми вже можемо стукати в двері? Ну скільки? Скільки часу вони не будуть чути цих ветеранів воїнів АТО? Вони чують виборочно. Ну невже важко почути одного, другого, третього? Добре, я дивлюся, пан Ігор робить зустрічі проводить, але він проводить ці зустрічі також, виходить, виборочно. Чому до цього часу жоден раз не можна було зателефонувати на той самий месенджер? Я вже не прошу, щоб мені телефонували, давали свій номер телефону, але на месенджер можна було зателефонувати і сказати, давайте з вами зустрінемося, чи написати хоча б. Відповіді немає, розумієте? Справа в тому, що я можу надати навіть вам потім нашу переписку, ви подивитесь. Там навіть відповіді немає такої... дійсно доцільної якоїсь, щоб можна було від чогось відштовхувати. Конкретики нема. Так само, як ми просили, щоб не піднімали тарифи, недопущення тарифів, так само, як ми просили, щоб не було, з пільгами не було проблем. Нас цього всього не поприймали. Не посчитали за потрібне. Тепер це все починає випливати. Питання, чому не можна було заздалегідь, коли повідомлялося і попереджалося,
зробити якісь дії. Пані Інно, ви згадали про фестиваль, який запланований на осінь цього року. То це вже Так. домовленість є із Львівською міською чи з Львівською обласною владою? І чи це вже остаточно? Ви знаєте, з владою ми не домовлялися. Ми домовлялися, це заслужений артист Ігор Нетлюк мені допомагає в цьому. Ми з ним домовилися про зал, ми домовилися з ним про приміщення, про звук, про сцену, про це все. Ну, тобто організацію, скажімо, повністю фестивалю. Одне єдине, що сподіваємося зараз, ну, скажімо, кошти, самі розумієте, що це досить великі повинні бути, і ми своїми силами повинні зробити це. Ну, скажімо, я як організатор, я беру, звичайно, на себе цю відповідальність, і будемо тягнути. Ну, якщо влада не відгукнеться, наша міська, Луцька, Волинська, щоб представити своїх хоча б воїнів-ветеранів від себе, і щось задіяти, щось зробити, то будемо пробувати своїми силами. Якщо вони залюбки до нас вийдуть після сьогоднішнього ефіру на зв'язочок, ми обов'язково будемо дуже вдячні і підтримаємо також, скажімо, їхні дії в тому плані, що ми будемо бачити, що вони не тільки працюють перед виборами, коли потрібна їм підтримка ветеранів, воїнів АТО, а вони працюють дійсно на благо своєї країни і дійсно на благо своїх громадян і на благо своїх ветеранів, воїнів АТО. Тому що концерт буде, цей фестиваль всеукраїнський буде проводитися як благодійний фестиваль. Також для громадян звичайних, простих. І ну, ветерани, воїни АТО, я думаю, що можливо спонсори, меценати долучаться, можливо хтось почує наш заклик. Ну, пані Інно, з міською Луцькою владою все зрозуміло. Ви згадували, що зверталися також до Волинської обласної ради, Волинської обласної адміністрації. Чи є якась реакція з того боку, чи готові вони підтримати проведення вашого фестивалю і підтримати запровадження програми культури АТО, яку ви відстоюєте? Ви знаєте, пане Вікторе, у мене таке враження, що там в приймальні або сидять глухі, або сліпі, чесно. Або вони не бачать і не чують, або вони просто не хочуть бачити і чути. Або вони витирають це все і, можливо, просто звивають комусь іншому ту чи іншу інформацію. Це треба розібратися. Я не можу говорити за всіх працівників Волинської обласної ради, але ті, хто в приймальні, їм на електронну почту неодноразово надсилалися листи, неодноразово надсилалися прохання. І я не знаю, чи вони були надіслані в ті самі руки, кому вони повинні були потрапити. Розумієте? Але просто обурює то, що у нас сидять настільки люди некваліфіковані, раз, а по-другому – продажні. Тому що це робиться для воїнів, ветеранів, і якщо вони насмілюються скривати, зливати інформацію воїнів, ветеранів АТО, це просто підлість. Підлітки, ви розумієте? Це є той самий агресор, який сидить на сьогодні у наших кабінетах, протираючи штани, за наші ж кошти отримує шалену зарплатню, ні холєри не роблячи. Пані Інно, ну і на сам кінець, я вже сьогодні казав, сьогодні День матері, я вас вітаю з цим святом. Так. І вас також пане є можливість Вікторе, привітати матерів усіх воїнів, ветеранів АТО і всіх матерів України. Дякую, пане Вікторе, за таку можливість. Ви знаєте, я вам щиро вдячна за те, що ви мені надаєте таке почесне слово. Для мене воно дійсно дуже багато значить. Я хотіла би низько-низько вклонитися всім матерям України, всім за їхніх синів, дочок, за те, що вони змогли виховати, за те, що вони змогли дати, навчити, любити, кохати, за те, що ми можемо гордитися такими синами і дочками України. Я хотіла би вклонитися низько-низько матерям воїнів, ветеранів АТО. Це взагалі неоцінений труд. Це взагалі неоцінений труд, ви розумієте? І дай Бог всім матерям здоров'я, перш за все, щастя, благополуччя, Божого заступництва. Хай Божа матінка покриє своїм омфором всім, тих,
і нехай не допустить ніякої біди в їхніх домівках. І нехай всі сини повертаються додому якомога швидше. Сподіваємося, що той агресор, він відійде, він все ж таки зрозуміє. І міжнародники вступляться за нас. Я думаю, Євросоюз не буде спати. Я думаю, що все-таки вже пора би їм трошечки задуматися, тому що цей чобіт прискаче і до них незабаром. І тоді їм буде, ой, як не перелив. І тоді вони зрозуміють, що сутність України і всі проблеми української нації. Так що, дорогі матері, здоров'я вам, щастя. Дякую вам, низько, клоняюся за те, що у вас такі чудові діти. Бережіть їх і діти, бережіть своїх матерів. Вони у вас одні. Більше таких не буде. Бо мама завжди є мама. І батько також. Голосила. Що ж, дякую, пані Інно. Дякую за ваші такі щирі слова і приєднуюся до ваших привітань та побажань із Днем Матері. І нашим глядачам та радіослухачам нагадаємо, що в ефірі громадського інтерактивного була Інна Омельченко, волонтерка, голова Волинського осередку Всеукраїнської громадської організації «Золоті леви Чорної сотні». На все добре, хай вам щастить. До зустрічі в ефірі. До зустрічі.